Я не тільки історик, я ще християнин, і завжди приходиться на увагу, що добрі історики схожі на добрих християн. Тому що добрий християн – це той, який не має гріхів, а той, для яких не признається. Так само добрий історик – це не той, який не має якихось похибок, а й для яких признається тільки погані історики, тоді, що вони є досконалі. Отже, ви мої похибки зараз будете бачити, їх дуже багато. Перш все, я дуже погано говорю, мене пана дикція. І я маю текст, я не буду читати, бо переважно я читаю ще гірше, ніж говорю, тому не кажу, що говорити, ніж читати, пройти певні тези. А друге, що є та завжди небезпечна межа, яку я чую дуже сам, коли історика запрошують виступати в цій ролі. А це є, та, знаєте, та роль публічного інтелектуала, і ви добре знаєте цю, напевно, загрозу, що чим більше публічний, тим менше інтелектуал. От, і завжди є загроза, що ти будеш щось зараз говорити, яке насправді не маєш на це кредити. І я хочу сказати, що я певні кредити маю. І в чому брають мені кредити? Перш за все, що я брав участь у примиренні. Я може не так теоретизую примирення, як я займаюся ним. Я спочатку щось роблю, потім думаю, що я не робив, умовно кажучи. От, я маю певний досвід примирення польсько-українського. Я робив це не сам, це середовище наше львівське, в першу чергу з того, що католицьким цитатом. Мирослав Маранович, який тут сидить, він має набагато більший досвід. Але це, принаймні це досить дуже позитивний, його варто аналізувати. І я думаю, що варто особливо порівняти в тому контексті французько-німецького примирення, про яке згадував щойно професор Козаказанова. А друге, я вважаю, що історична перспектива є дуже важлива, коли говорю про примирення. Бо історики, маючи цю перспективу, часом бачать те, що не можуть бачити дипломати. І тут я покличуся, наприклад, Генрі Кіссінджера, який що написав книжку «World Order», «Світовий порядок», книжка щойно вийшла. Я мав нагоду бути на дискусії з ним два тижні тому у Єльському університеті. От, книжка дуже добра, зразу скажу. Книжка, тому що вона написана істориком. От, перш за все. І Кіссінджер, Генрі Кіссінджер пробує розповісти, пробує шукати відповіді, який може бути новий порядок після тої кризи, який знав сучасний порядок після піднесення арабського фундаменталізму, перепрошую, мусульманського фундаменталізму, піднесення Китаю і російські загрози. Ці всі загрози дуже важливі. Чи можливо після цих трьох загроз побудувати якусь систему? Він вважає, що неможливо побудувати нову систему, краще це достроїти систему. І він цю систему називає вестфальською системою. І це більш-менш те, що ми почули, хельсінська система, тільки вона, хельсінська система, це більш оновлена. А ідея вестфальської системи дуже проста, може спрощено сказати так. Це і та система, яку ви знаєте, вестфальський мир, який виник після 30 років дуже тяжкої 30-річної війни, може найкровавішої війни в історії Європи, після Другої світової, 618-48 року, яка мала виключно релігійний характер. Це боротьба була між католиками і протестантами, дуже жорстока, дуже проливна. І вона закінчилася вестфальським миром. І цей мир ґрунтувався, як то спрощує Кіссінджер, до двох пунктів. Перш за все, визнається, що національна держава є головним краєвим кутом побудови нової політичної системи. Не династія, не імперія, а національна держава. А другий пункт, що кожна така держава має суверенне право автономії, яке ніхто не має порушити. Очевидно, що з цього часу ця система функціонувала дуже довго, майже 300-400 років, було дуже багато спроб цю систему порушити. Може бути про Наполеона, може бути про Гітлера, Сталіна. Очевидно, маємо про теперішні загрози говорити. Але кожен раз ця система повертається до якоїсь певної рівноваги. Що важливо в нашій дискусії, потесь нашої дискусії, що каже Кіссінджер? Ми цю систему помилково приймаємо як світову систему. Хоча ця система є виключно європейська система. Вона не могла винити поза іншим історично-культурним довколом ні стара католицька Європа. Ми тільки тому її вважаємо світовою, тому що, очевидно, європейська Європа, як така, стала глобальною силою, нав'язала свої звички чи атракцією всьому світові, а також тому, що ми стали надто секулярніше пам'ятати про свої християнські коріння. Я вважаю, що це дуже важлива теза. Бо я думаю, що ми можемо робити тут місток до іншої тези, якою тут заризикую, хоча не я один цю тезу кажу, це радше гіпотеза, що так само примирення, сама ідея примирення як такого, між двома державами, є концепція, яка є суто європейською. Я не знаю жодного прикладу застосування цієї концепції поза європейським довколом,
Скажімо, я цікавився спеціально, як стоїть справа з японсько-корейським примиренням чи з японсько-китайським примиренням. Спроби є, примирення немає. Ви можете зразу покликати, очевидно, наприклад, Південно Африканської Республіки, що там примирення сталося. Але ми пам'ятаємо, що Південно Африканська Республіка історичною частиною Старого Заходу. А крім того, що ви задаєте велику роль в цьому примирі, відіграла сама церква в комісії права. Тому я просто хочу ще раз підкреслити, наскільки важлива ця ідея примирення. Є важливо, що вона історично пов'язана з певним історичним довком, з певною культурою, яку ми означаємо культуру Старої Європи. Що не бачить Кіссінджер, очевидно, тому що в нього інша перспектива великого дипломата, він не бачить в цій вестфальській системі, відтворення її, ремонту, як би сказати, роль цього регіону, який називається Східною Європою, чи Східною Європою, роль між регіоном, який існує між Москвою і Берліном. Тому що, очевидно, великий дипломат не бачить великих акторів. Для нього великий актор – це є, умовно кажучи, Берлін і Москва, але майже ніколи Київ чи Варшава. Крім того, що він не добачає, і це не є критика, бо це очевидні речі, він не добачає, що після війни ця система примирень, про яку я говорив, дуже часто мала характер не відносин між державою і державою, а вона мала вимір між суспільством і суспільством. Очевидно, суспільство – це надто абстрактна категорія, а інтелектуалі і церкви до церкви, інтелектуалі до інтелектуалів. Тобто того, що не було раніше у цій системі Вестфальській. Щоби пояснити, що я маю на увазі, дозвольте, що перейду до польсько-українського примирення, якого я знаю безпосередньо, досить якого. Отже, я це декілька разів повторюю і не вважаю, що гріховно буде ще раз. Я вважаю, що це примирення, польсько-українське примирення, не є просто ще одним примиренням, яких є багато зараз. Це є те примирення, яке своїм значенням дуже близьке або майже до рівня французько-німецького примирення. Так само, як французько-німецьке примирення покрало на ріжний край системи європейської безпеки, майбутньої Європейської унії післявоєнної, так само польсько-українське примирення дає шанс на поширення ще на самої унії, тобто на духу цієї, далі на схід. І це є справою, яка політично робиться, значення якої гріх недоцінює. Очевидно, що ця ціна не завершена. Ну, бо ми знаємо, хто є герой цієї революції, політичної революції. Герой політичної революції не є політик, не є Аденауер, не є Шуман, а цей герой більше є Яша Гендрович, редактор, інтелектуал, видавець журналу «Культура», який перший придумав цю геополітику, який чітко сказав простій дуже фразі, що для добра Польщі можна визнати, що Вільнюс є литовське місто, а Львів є українське місто. І ця проста фраза послужила краєугольним наріжним каменем цієї нової геополітики, яка зараз стала реальністю політики Східної Європи, про яку ми навіть не задумаємося. Хоча насправді 50 років це була величезна революція. Справа, фраза, яка викликала більшість людей спротив. А зараз це стало певною реальністю. Цікаво є, що недавно з'явилася дуже цікава збірка польщів, польської мови, очевидно, збірка текстів часів солідарності, яка так називається проти геополітики. І це тексти лідерів солідарності, які, власне, цю тезу Гідровіця в різний спосіб імплементували. Але ця теза не додавалася тоді на умови реальної геополітики, про яку казав би Кіссінджер. Очевидно, що спосіб думання Гідровіця не Україна була головною, вона була Україна дуже близькою. Він розумів, що система безпеки Східної Європи неможлива без третього актора. Очевидно, третій актор є очевидний – це Росія. Тільки тоді система могла покластися, якщо ця система примирень входить Росія і не доповнюється польсько-російським примиренням і українсько-російським примиренням, тоді ця система політики стає дійсно іншою. І маємо оцей європейський новий порядок, перемонтований вестфальський світ. Очевидно, що ця зараз, як ніколи, це примирення виглядає неможливим. Ані польсько-російське, а тим більше російсько-українське. І навряд чи буде можливо найближчі роки. Я мав цю тезу часто пов'язує зі мною, вже тепер, що Захід, якщо станеться російсько-українське примирення, має дійти до українсько-українського примирення. Бо що дуже важливо, українсько-українське примирення має в собі елемент українсько-російського примирення. Зважаючи на те, що значна частина населення України вважає себе росіянами, є російськомовними або є близькою до російської культури. Особливо тепер, після Майдану, не знаю, чи ви це задумувалися, є такий дуже симпатичний одеський блогер з добрим почуттям гумору,
який десь був в Філадельфії рік тому, запропонував оголосити, офіційно визнати російську мову в Україні окремою мовою від російської мови в Росії. Не тільки тому, що в тій мові є слова, яких немає в російській мові. Російська мова по репліку відома, так, нам. Але тому, що він каже, що російська мова в Україні звучить інакше, бо це і мова Європи, європейська мова. Мова європейського вибору, мова демократії. Тобто це є, може, певні метафори, але метафори, які дуже багато що говорять. Очевидно, що зараз ситуація є ще гірша, бо ми можемо заводити не тільки про неможливість українсько-російського примирення. Зараз тяжко говорити про українсько-українське примирення. Особливо після того, що сталося в Донбасі, особливо ті люди, які приїжджають з Донбасу, розповідають, що зараз відчуження того населення, особливо те, яке лишилося в зоні АТО, воно все більше, воно не наближається до Києва, не виділяється від Києва з різних причин, про які я не буду аналізувати. Я не буду тут дійсно аналізувати багато речей, мені важливо певні речі сконцентрувати. І я здебільшого, очевидно, не хочу подати wishful thinking. Але я думаю, що є певна межа між wishful thinking і positive thinking. Я вважаю, що навіть при цьому кризі, яка в нас зараз є, криза дуже глибока, може ми ніколи не мали таку глибоку кризу, як зараз, завжди елементи простору, на якому можна будувати нашу політику примирення. Причому не тільки міждержавного чи міжнаціонального примирення, суспільного примирення. І я маю такі три тези коротко поставити, щоб показати, де, на мою думку, є ці точки. Якщо не оптимізму, то точки там, де ми не можемо вже сумніватися чи мати якусь певну депресію. Перш за все, і це найбільш для мене важливо, російська весна в Україні не вдалася. План поділити Україну на Україну і Новоросію зазнав краху. І тому зараз не стоїть примирення, не стоїть більше питання про примирення між двома українськими територіями. Зараз стоїть, ну, маю на увазі, як ми раніше гуляли, в часи помаранчевої руці. Карта помаранчевої руці більш не дійсна. Дослідження показують соціологічні, і я можу це ствердити вам після розмови з фахівцями, що зараз одна з головних цивілізаційних ліній розколу в Україні пролягає не по Дніпру, а між Дніпропетровською і Донецькою областю. Це є нова геополітична карта, нова карта України, яка одночасно є новою геополітичною картою. Тобто ми примиряємося, ми в шостий зараз по плані примирення приймаємося в легших умовах, ніж могли примиратися років 10 тому. Як це іронічно чи гірко не звучить, але факт російської агресії і Путіна спрощує нам певні можливості для примирення. Друге, і це звучить ще дивніше, але це вже теж не моя, а теза Кісінджера, що кожна криза є доброю. І чим більше криза, то насправді нам дає кращі шанси на примирення. Людська природа є лінива, вона схильна до самозадоволення і самозабезпечення. Так? Знаю це, говорю, бо сам такий є. Але що є? Не згадаємо, Вестфальський мир прийшов після 30 років Вестфальської війни. Тобто глибока криза дає шанси до глибоких розв'язок. Я не знаю, як рахувати зараз. На якому році ми війни є, тому що вважаю, це те, що зараз ми є, починаємо, це не є початок, це продовження того, що не завершено в році 89-91 року, то думаю, що ми вже далеко в глибокій кризі. Просто думаю, що тепер поглиблення цієї кризи дає нам шанс передумати, і не тільки передумати, а зробити певні дуже нагальні кроки, тому що це стоїть же питання про національність нашу безпеку. І третє, українська криза більше не є кризою українською. Навіть не кризи українсько-російської. Це криза європейської і кризи світового геополітичного порядку. Це означає одне, що українці не треба шукати свої окремі українські розв'язки. Так само європейцям треба шукати українські розв'язки, тому що українська розв'язка автоматично стає європейською розв'язкою, європейська розв'язка включає себе в Україну. І час, якщо в мене залишилося, я хочу дати певну позитивну пропозицію. Добре. Я хочу звернутися до польського прикладу. Значною мірою він унікальний. І ми часом маємо таку певну ілюзію, що коли ми говоримо про революцію 79-го року, про оксамитну революцію, то вони сталися в кожній країні. Насправді ця революція сталася, напевно, тільки в Польщі. Про це є дуже добра книжка Стівена Коткіна і Яна Гроса, який показує, що польський випадок унікальний.
бо ніде такого масового руху на протягом тривалого часу, спротиву, успіху не були в Польщі, ані в Угорщині, ані в Чехії, тим більше в Східній Німеччині. Тобто щось є в польському випадку те, що унікальне і що тяжко його порівняти з іншими випадками. Але з другого боку, польський випадок унікальний, але він, і це дуже важливо є, він є, бракує мені українського слова «entangled», він є пов'язаний з українською. І ми знаємо, наскільки важливу роль виконує польський фактор і українській історії, і українській сучасності. Тому, з одного боку, він унікальний, а з другого боку, він дається на певну рефлексію, тому що має безпосереднє відношення до українського минулого, до українського сучасного. Якщо говорити, що в цьому досвіді було, якщо унікальне, то дуже важливо. Про що ми забуваємо? Ми звертаємо увагу на зовнішні примирення Польщі, які дуже важливі. Напевно, після Німеччини, про яку говориш, найбільшим чемпіоном по подолання історії. Німці примирилися зі всіма, без винятку, навіть Росії, от, свій час. Польща примирилася майже всіма, окрім з Росією. Напевно, Польща є другим чемпіоном по примирню зараз в Європі, як і вдалося ці примирення зробити. Але цих зовнішніх примирень, напевно, би не було, якби не сталося внутрішнього примирення, яке сталося раніше, в роках 70-80-х, про це не помічають, тому що це не є історія геополітична, історія чи політична. Що я маю на увазі? Я маю на увазі цей діалог, який стався між Римом, католицькою церквою Польщі і лівою, переважно, якщо атеїстичною, то агностичною позицією. Маю на увазі середовище Проскорі, середовище Міхніка, Куруня і всіх знаків. Я дуже раджу всім, бо це одна з улюблених книжок, я люблю раджу цю книжку, це діалог Тішнера і Міхніка, Мензепана і Плебана. Це як добрий підручник, як треба правильно миритися. Коли люди, які входять з двох різних логічних позицій, починають між собою говорити, коротше кажучи, ефект солідарності був би неможливий, якби не було примирення між церквою і цією левицею. І, власне, це примирення, цей діалог 77 років витворив феномен солідарності, після чого вже 89-й рік став історією. Я знаю з більшого, з нашого українського випадку, наскільки важливу роль відіграла це. В львівському випадку ви вже, мабуть, цього не пам'ятаєте, і це доказує те, що це примирення сталося. В львівському випадку найбільш гарячою точкою було примирення в Цвинтар Орланд, який дуже ділив українців, поляків. Це був символ великої української національної поразки, польської величі, війни 18-19 року. Ця війна ця війна пам'яті загострилася в момент, коли в Україні почався рух проти Кучми, неприродні повранчі революції. І навіть приїзд Ющенка, який тоді був надзвичайно популярний до Львова, його виступ в міській раді, який звернувся до українських депутатів, що мав право на відновлення цього центру Орла в тому форматі, якому жили Польщі, цей виступ Ющенка, тоді надзвичайно популярної особи, не дав жодного результату. Що дало результат, коли наша група, яка цим займалася, прийшла спасенна ідея, звернутися до церкви. І, власне, формат інший, формат спільної молитви на цвинтарі цього спільного польсько-українського, де за участю двох голів церков, які в критичний момент, дуже коли ми сказали цю фразу з польсько-німецького примирення єпископу, що ми вибачаємо вас і просимо вибачення, це зіграло такий ефект, що зараз в Львові ніхто не пам'ятає про справу, що був якийсь конфлікт між поляками і українцями щодо цього. Я знаю негативний виступ, приклад. Ми пробували цю фразу повторити рік-два роки тому в відзначенні річниці трагічних подій на Волині. І вона не вдалася з різних причин. Але одна з причин полягла в тому, що місцевим єпископом просто горлі ставала ця фраза, не могли промовити, що ми вибачаємо і просимо вибачення. Тобто це релігійний елемент не спонтював. Професор Хазе Казанова дуже добре підкреслив цю роль Майдану, який, на жаль, досі залишається з точки зору метафізичної навіть, конфесійної недооцінення. Дійсно, це те, що в українському випадку було унікальне і дає шанс на надію, коли присутні на цьому Майдані були представники всіх номінацій, всіх головних церков. Це було щось надзвичайне. З жалем мушу сконстатувати, що так само, як в Україні зараз відходить пам'ять про Майдан,
Так само зараз менше і менше чути голос церков в цьому суспільному діалозі, в політичній кризі, які маємо. Можливо, це моє суб'єктивне почуття, але я знаю, що я не один такий, ми про це зараз дуже багато говоримо. Цього голосу церкви зараз, церков, стає все менше і менше чути. І це прикро, тому що, якщо можна так сказати, примирені оцей елемент християнський, релігійний, церковний чи метафізичний, як ми сказали, дуже важливий. Тому що ми знаємо це, історики знають, соціологи, антропологи знають це не краще, що навіть найсучасніша модель людина, каже, в найбільш постмодерному світі, користується надзвичайними гаджетами, залишається собою без того мітичною. Вона страшенно потребує мітів, те, що інші називають релігійним інстинктом. І якщо ці примири не апелює до цієї сторони людської нашої сутності, то ці наші акти примирення мають мало значення. Я не хочу перебирати часу, в мене певні пункти є, але дозвольте, що скінчу. На таких двох точках, це будуть мої головні висновки. Перше, це, і вони будуть стосуватися двох різних рівнів. Перше, очевидно, рівні такої великої геополітики, а другий нашої власної політики. Великої геополітики є те, що, очевидно, Європа є незакінчений проєкт. І він закінчений тому що він закінчений ще тут. Він закінчений тому що тут ще досталося цього примирення. Якщо ми дійсно маємо серйозні європейські амбіції, то одна з яку ми найперше маємо робити, це тим примиренням займатися. Це є те, що називають американці Сакси масло. Але з другого боку, власне, досягнення цієї примирення, які тут є, дає шанс, власне, той ремонт Вестфальської системи, про який говорить Генрі Кіссінджер. І думаю, що ми дуже важливі, повинні розуміти важливість нашу саме в цей час, в цій точці, в цьому місці. А друге, і це має більш важливе для мене, важливо, щоб ми, ті, що займаються політикою, чи справжньою політикою, чи публічною політикою, пишуть певні тексти, виголошують промови, виступають на телебаченні, зрозуміли і прийняли важливість релігійного вибору. Що це релігійний вибір надзвичайно важливий. Причому стосується не тільки віруючих чи невіруючих, а стосується всіх. Це, які до нього треба полювати, треба використовувати, і це дуже чесно треба робити, бо він на це надається. Але з другого боку, важливо, щоб церква не усувалася з цього діалогу. Це має бути двосторонній процес. З одного боку, повинні приймати, усвідомлювати, підкреслювати роль релігійного вибору, а з другого боку, повинні не то, що просити, а вимагати, щоб церква від цього діалогу не відходила. Дякую за увагу.